Доброго нячого каналу, шановні печки, радий вітати вас. Сьогодні у нас буде ще одне коротеньке відео. Відео я зараз знаходжуся в своєму садочку, який складається зі слив, а також ось горіхи. Горіхи посаджені, скажімо так, і ущільнення було виконано сливою. Горіхи сіянці. сорт домашні, скажімо, у мене був горішок, який я розводив. Тут є декілька скажімо так, сортів насіння, від яких було взято. Але суть сьогодні не, ця, не в тому, а в тому, що я зайшов в садочок, тому що тут буквально 5 метрів звідси на мене яблуневий сад знаходиться. ось Подивився по цьому по сливі, і я побачив ось колонію щитівок. Ось бачите, щитівка жива. Ось буквально це все живе. Це карантинний шкідник, що я можу розповісти про нього? Він живиться, скажімо так, соком дерева. Ось бачите, його тут, скажімо так, цілі колонії, цілі колонії по всій довжині гілок. Він кілька років тому я його вже звідси виводив. Але враховуючи те, що я не здійснюю обробок частих, взагалі практично не обробляю ці діляночки з горіхом і з цією сливою, тому що це, скажімо так, це пагорб. І, по-перше, технікою важко йти, по-друге, завжди розчину не вистачає, а окремо їхати, здійснювати обробку, іноді немає бажання. Тому зараз я побачу, що є щитівка. В принципі, з нею можна боротися ранньою веснею, даючи, скажімо так, посплячій бруньці Олемікс, здійснити обмивку 2% розчином Олеміксу, тобто десь в районі 20, 220 грам на 10 літрів води, видаєте і дуже гарно покриваєте весь стовбур дерева. Олеймік створює плівку на поверхні і щитівка під цією плівкою гине. Зараз важче набагато боротися, тому що є листя, тому що панцир щитівки, він, скажімо так, він трішки жорсткий, і щоб його побороти, необхідно працювати вже системними препаратами. По-перше, по-друге, необхідно включати спеціальні препарати, які вже діють по щитівці. Одним із неї скажімо так, є, є адмірал, з яким я працював, також може в стадії бродяжки щитівка, коли вона перебуває, можна працювати з системниками, це такими на основі мідоклоприду препарати там, Богатер, канонір і так далі, і тому подобне. Щоб зараз здійснити захист, я думаю, що я візьму адмірал, не прийдеться мені обробити і ділянку зі сливою, ділян... враховуючи і то, що є горіхи. І щитівка також Ось колонія щитівок на горіхах. Тому прийдеться обробляти це все. Горіхи, і сливо, буду обробляти оприскувачем скажем так, а сад то вже яблуневий, який у мене, ось, бачите, він там знаходиться десь метрів звідси, це вже буде йти е, тракторний оприсклич. Тому що там я пройшовся, там цього немає щитівок. А якщо є, то в принципі то взагалі незначна кількість. Але щоб не було розпосудження по моєму саду цього, цієї зарази і по сусіднім садам. Тому прийдеться здійснювати обробку. Так що, в принципі, я вам розповів. Інших препаратів по цьому, я думаю, що там, ну, в принципі, препарати є, але необхідно читати там інструкції, вибирати, підбирати і ну, тоді здійснювати, скажімо так, захист на основі того всього. Е, в принципі, я все розповів. Якщо у вас є запитання, задавайте, вам по можливості відповім. До зустрічі, гарних вам урожаїв. І всього найкращого.